Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одну, дуже популярну рибу, а саме про карася золотого. Природним або регенним видом риб, що водиться у водоймах України, є карась золотий або карась звичайний, по латині – карашас карашас. Даний вид включений до списку рідкісних риб Європи, до Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи та Червоної книги України. Як відрізнити червонокнижного золотого карася від сріблястого? Карась золотий має круглішу форму тіла, бронзово-золотисте забарвлення, хвостовий плавець менш виїмчастий, ніж у сріблястого. Черевні та грудні плавці злегка червоноваті, а у сріблястого жовтуваті або сірі. Луска в золотого карася гладенька, у сріблястого більш шорстка. Мешкає золотий карась у заплавних водоймах, озерах, ставках зі стоячою або слабопроточною водою та замоленим дном, що густо заросли водяною рослинністю. Даний вид витривалий до кисневого режиму. Під час промерзання водойм і літнього висихання озер риба перебуває у мулі на глибині понад 0,5 метра, нереститься він у травні-липні. Статевої зрілості досягає у віці 2-3 років, плодючість становить майже 115 тисяч ікринок. Золотий карась живиться здебільшого бентосними організмами, а також зоопланктоном. Ловля золотого карася проводиться по тому самому принципу, що й при ловлі карася сріблястого. Дану рибу можна ловити як на поплавок, так і на різні донні оснастки, методні кормушки, пружини, соски та інші. Лов карася – цікавий процес, який захоплює з головою. І якщо вивчити всі особливості лову, то можна зловити великий трофей без особливих зусиль. Досвідчені рибалки відзначають, що всі правила можуть не працювати в різних місцях. Тому дуже важливо вибрати правильне місце для лову риби. Справа в тому, що зазвичай карась любить рослинність, тому нерідко ховається в заростях очеретів та верболозу. Можна знайти такі місця на річці або водоймі. Саме неподалік від цих місць здійснюється підгодовування риби за допомогою закидання кульок з підгодівлею. Варіанти приманок і насадок, класичною приманкою для карася і наживкою є гнойовий черв'як або опариш, а також м'якуш житнього, чорного хліба. Готують ці наживки по-різному. Зазвичай черв'яків рекомендують витримувати в м'ятному розчині, для того, щоб вони просочилися ароматом. Давно відзначено, що карася приваблюють різноманітні різкі запахи, і запах м'яти для нього досить приємний. Відповідно, така наживка буде працювати ефективніше і підвищується відсоток того, що ви отримаєте пристойний улов. Крім того, нерідко готують чорний хліб спеціальним чином. У нього також можуть замотувати вату, для того, щоб наживка була легкою. Нерідко додають краплі анісу, соняшникову олію і навіть часник. Також карась дуже гарно ловиться на манну, горохову та перлову крупу. Важливо. Вибираючи снасті для ловлі цієї обережної риби, краще віддавати перевагу поплавковим або фідерним будилищам. Поплавкова ловля – це найпростіший і один з найбільш результативних способів полювання на карася. Друзі, а ви хоч раз ловили золотого карася? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. До зустрічі!